Як я і розповідала у шортс, наша підписниця дізналась про зраду випадково. Від жінки, яка назвалася коханкою її чоловіка. Нахабно заявилася в її дім і почала вимагати розлучення. І мало цього, вона почала вимагати залишити їм квартиру, щоб вони там створювали сім'ю. У нашої героїні ж дітей немає, тому, на думку непроханої гості, так було б справедливо. Далі буду розповідати від першої особи. Так ось, дочекавшись свого чоловіка ввечері, я почала влаштовувати скандал. Але на мої претензії він заявив таке, що вже за хвилину я вибачалась перед ним. Проте перед тим, як розповісти причину, я розповім трохи про наше з ним знайомство. Ми познайомились досить давно. Він був дуже красивий і ніжний. З першого дня носив мене на руках. Я відразу зрозуміла, що він мій. Через тиждень він зробив мені пропозицію. І я, хоч і не надто рішуча дівчина, відразу погодилась. Для мене це взагалі не було нормально. За місяць ми одружились, поїхали у медовий місяць, а потім почали будувати наше спільне життя. Купили власну квартиру, почали налагоджувати побут. Ми взагалі не сварились, завжди розуміли одне одного з півслова. Навіть коли робили ремонт, жодної сварки. Навпаки, мабуть, це був самий класний період, бо ми вели себе як діти, і виходила справжня романтика. Але мене завжди бентежило одне. Він ніколи не говорив про своє минуле, особливо про колишніх жінок. Я майже нічого не знала аж до цього дня. І ось того вечора, коли він переступив поріг нашої ідеальної квартири, мене прорвало. Я кричала, плакала, кидала йому в обличчя слова тієї жінки. Я вимагала пояснень про її плани на нашу житлоплощу. Я чекала чого завгодно, що він почне брехати, виправдовуватись або навіть збирати речі. Але його реакція мене просто налякала. Він не сказав ні слова у своє виправдання. Його обличчя вмить зблідло. Він швидко підійшов до вхідних дверей і двічі повернув замок. Потім мовчки пішов до шафи, дістав із самого дна під купою документів товсту чорну теку і важко поклав її переді мною на стіл. Його руки тремтіли. Він тихо сказав: «Я так боявся, що цей день настане. Я думав, ми змогли від неї сховатися». Я обережно відкрила теку. Там були десятки копій заяв до поліції, судові заборони на наближення та якісь документи. А на фотографіях – вона. Та сама жінка, яка сьогодні вдень стояла у моїй вітальні. Виявляється, ця жінка ніколи не була його коханкою. Вона – його колишня колега з минулої роботи, яка просто одержима ним і має серйозні проблеми зі сприйняттям реальності. Вона переслідує його вже понад 5 років. У своїй голові вона вигадала їхній роман, їхню сім'ю і навіть майбутніх дітей. Вона руйнувала його життя, погрожувала йому, і мій чоловік був змушений змінити місто, роботу і повністю закрити своє минуле, щоб втекти від цього жаху. Він розповів, що так швидко освідчився мені, бо вперше за багато років відчув себе щасливим і в повній безпеці. Він просто боявся мене налякати цією правдою на самому початку наших стосунків і щиро сподівався, що вона ніколи не знайде його нову адресу. Коли я читала моторошні листи, які вона йому писала роками, і бачила його повні відчаю очі, мій світ перевернувся. Замість гніву мене накрив пекучий сором. Вже за хвилину я сиділа поруч з ним, міцно обіймала і зі сльозами благала пробачити мене. Пробачити за те, що я хоч на мить повірила неадекватній незнайомці, а не своєму коханому чоловікові. Завтра ми разом йдемо до поліції. А я тепер точно знаю, минуле іноді повертається, але довіра в сім'ї – це найголовніше. Ось така неймовірна історія, друзі. Іноді правда виявляється набагато страшнішою та заплутанішою за будь-які наші підозри.
Ця ситуація ще раз доводить, як важливо довіряти своїй коханій людині. Не робіть поспішних висновків на емоціях, адже іноді за мовчанням ховається не зрада, а бажання захистити свою сім'ю. А як би ви вчинили на місці нашої героїні, коли на порозі з'явилася б така непрохана гостя? Чи змогли б ви відразу повірити чоловіку? Обов'язково пишіть свою думку в коментарях, мені дуже цікаво почитати. І не забудьте поставити лайк під цим відео та підписатися на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові реальні історії з життя. До зустрічі у наступному відео.